Добрий день! Ми продовжуємо онлайн-уроки з шахів. Сьогодні ми ще раз пригадаємо всі фігурки. Отже, давайте почнемо з першої, яку ми вивчали. Ладья. Пам'ятаємо, як вона ходить? Вверх-вниз, вліво-вправо. А тепер давайте порахуємо. Якщо є ось тут цукерка, скільки потрібно ходів ладді, щоб вона до неї могла дойти? Отже, ладья має походити один хід, і другим ходом вона з'їсть цукерку. Два ходи. Добре, тепер друге питання. Що може з'їсти ладья? Цукерку чи морозиво? Так, ладья поїде прямо, вона може з'їсти цукерку. Якщо це будуть не фігурки різні, а якщо це будуть фігурки суперника, наприклад, якщо тут буде стояти слоник, тут буде стояти коник, і десь тут буде стояти король. Давайте подумаємо, яку фігурку чорних може з'їсти ладья. Так? Ладья, якщо поїде, вона може з'їсти коника. Це називається напад. Тобто ми будемо казати, що ладья нападає на коника. Наступним ходом вона може його з'їсти. Але не забуваємо, що ходять по черзі чорні, білі. То якщо зараз ладья нападає на слоника, то слоник може від цього нападу втекти. Скік вбік. Все, слоник втік. Отже, якщо одна фігурка може з'їсти фігурку суперника, це називається словом напад. Вона нападає. Розглянемо наступну позицію. Давайте подумаємо, на яку фігурку чорних нападає білий слоник. Так? Тобто, яку фігурку чорних він може з'їсти. Потрібно пригадати, як ходить слоник. Він ходить по кутикам. Так, з білою на білу клітинку, з білою на білу клітинку. Тут він нікого не може з'їсти. Сюди по білих клітинках. Теж нікого. Він пройде мимо ладді, але він її не з'їсть. Сюди по білих клітинках. Теж нікого. А якщо ми поїдемо сюди по білих клітинках, слоник може з'їсти королеву. Це означає, що наш слоник нападає на королеву. Ще одне завдання. Тепер біла королева. Подивіться, будь ласка, на всі фігурки. Подивіться, будь ласка, на всі фігурки і скажіть, на кого нападає біла королева? Тобто, яку фігурку вона зможе потім з'їсти? Дивимося, пам'ятаєте, королева вміє ходити як ладья, вверх, вниз, вліво, вправо і як слоник по кутикам. І вибираємо ту фігурку, на яку може з'їсти королева. Якби королева поїхала вниз, вона би могла з'їсти слоника. Є. Раз. Забираємо. Кого ще вона може з'їсти? Вліво, вправо нема ніякої фігурки, але по кутиках є коник. Тобто королева ще нападає на коника. І вона його могла б з'їсти. Але коник може втекти. Скік вбік. Все. Коник втік. Зараз королева нападає на коника чи не нападає? Ну, подивимося. Королева може постріляти і як ладья, і тут вона теж буде на коника нападати. Отже, якщо якась фігурка може з'їсти фігурку суперника, це називається словом напад. А тепер завдання. Куди походити білій ладді, щоб вона нападала на слоника? На яку клітинку їй походити? Зараз вона на слоника не нападає. Але якщо ладья походить от сюди, вона буде нападати на слоника. Слонику треба втікати. Наприклад, слоник втік сюди. Куди знов походити ладді, щоб вона знову нападала на слоника? Ну, наприклад, от сюди. Слоник може втекти знов. Наприклад, от сюди. Це як гра зайчик і вовчик. Так? Слоник як зайчик втікає, ладья як вовк його доганяє, нападає, весь час на нього нападає. Ви можете теж розставити на дошці фігурки, поставити ладью, яка буде доганяти слоника, і слоника, який буде від нього втікати, і пограти в зайчика і вовчика. Ладья нападає, а слоник від неї втікає. Ще одне завдання. Куди походити слонику, щоб він нападав на коника? Пам'ятаємо, що слоник стріляє по кутикам. Так? Куди ним стати, щоб він стріляв на коника? Зараз він стріляє мимо. Якщо ми походимо на цю клітиночку, от звідси слоник буде стріляти на коника. Це напад. І останнє. Якщо якась фігурка суперника, наприклад, ладья, стріляє на вашого короля, це називається словом шах. В нашому королівстві самий головний – це король. Його бити не можна. Його обов'язково завжди треба спасати. І якщо на вашого короля нападає фігурка суперника, це називається словом шах,
І ви повинні обов'язково якось свого короля спасти. А як спасти короля від шаху, ми будемо розглядати в наступних уроках. Отже, ви запам'ятали, що напад – це коли фігурка може з'їсти фігурку якусь суперника. Ну і дивитись, якщо на ваші фігурки нападає фігурка суперника, треба старатися їх спасти, можливо, втекти, можливо, закритись. Все, до нових зустрічей!